самая интенсивная работа? Ночью. Ничь рано. 3 на 5. А так взагалі. Дивлячись від планів до сні. Давай сейчас попробуем добет и может выявляем номер. Ну это уже вважається самим місцем, це його межі. Тобто... Це, певно, єдина ділянка, на якій ми так дуже тісно з тим зустрілись, зіштовхнулись, коли аероскоп дійсно працював. Тобто, і це нас лякало, так? А що ви робите для цього? Анонімайзери, так. Тобто, я хотів попробувати виявити міномет, але низький туман і мені недостатньо висоти. На якій висоті 80-50? Якщо виявляємо противника, то це не більше 200 метрів. А... коли міномети побільше, 500, наприклад, але це дрон. Як прийняв? Це, скажімо, маленький дрон, у нас є побільше. Та бахмутська кампанія для нас, напевно, найскладніша з ряду багатьох причин. Перше, через місцевість, через рельєф. Якщо ви раніше були в приміській зоні науковиця, то зараз вони змістилися в місто. Через це важче виявляти противника. І саме для пілотів важче, тому що польоти в місті вони завжди специфічні. Немає одного стабільного місця, з якого можна працювати, як ми працювали раніше, там по 15 годин польотів. Такого з одного місця вже неможливо зробити, треба постійно перекатуватися, постійно їздити, шукати нові позиції. І одну позицію, якщо підсвітить, то можна отримати багато неприємностей. Тому ми постійно в русі, постійно бігаємо. І так, цей тиждень він був, наверное, складніший, ніж там, можливо, місяць вересень. В один прекрасний час ми заволоділи карнетом. Це розробка противника, а-ля сама нова, сама крута. Але, ну, не стульна. Ось, і шарашим по ним же ж їхнім. А у нас, в принципі, весь батальйон танки заволодів ще. Ну так, це на трофеях. Тобто, да, протитанковий засіб. Це 152 міліметрова керована ракета протитанкова, тандемна. Метрів до крайніх позицій росіян, типу ми літаємо, дивимось там, хоча це приватний квартал, і от через 200 метрів вже бігають росіяни, так, типу, між позиціями, там далі наші стоять, і між цим виходить жіночка з собакою в такому бархатному, коротше, не знаю, як це називається, шуба, якась така, вона так вальяжна, йде з собакою, там обстріли постійні, все летить, не допомагає. До нас з під'їзду вийшла жінка і дитина років, не знаю, 12-13. Ось, там немає опалення, світла, зв'язку взагалі нічого, я не знаю, вони збирають якийсь хомис звідти, який типу, поламався від наслідок обстрілів. Збирають щось, топлять якісь буржуйки, ще щось, я не знаю, в яких умовах вони живуть, і на що вони тут залишаються, але вони шкодять, що, по-перше, собі, що заважають працювати війську, тому що зараз вже йдуть міські бої, тому якомога менше місцевих, краще впливає на ход бойових дій, тому що не треба витрачати ресурс саме на місцевих жителів. А так як вони ще залишаються в достатній кількості, вони трошки заважають. Ну, можливо, через характер місцевості, але не сказати, що сильно ситуація загострилась, вона як була завжди складною. Ну, з початку вересня постійні штурмові дії на різних напрямках, тобто групами там від умовно 5 до там, не знаю, 30 людей постійно типу, заходять в різні там місця. Раніше це була ще околиця Бахмута, там посадки і лісиста місцевість біля Бахмута, де групи постійно заходили, що і вдень, і вночі працювали. Зараз те ж саме, але суто через пору року, можливо, через місцевість, типу, інколи подекуди. Наступальні дії йдуть меншою кількістю людей, можливо, через те, що вони ще втрати не стануть цього напрямку дуже великі, але в цілому ситуація, яка була, така і залишається плюс-мінус. Ну, правда, знову ж таки, про осінню кампанію.
Там найбільше мене враження було завдано саме з трофейних двох танків. Вони викатувалися просто і працювали як ствольна артилерія. І я не знаю, насправді з середини серпня до кінця жовтня. Я не знаю скільки, там тільки те, що є на відео, підтверджує, там десь на районі там 2000, типу, там 200-300. Тобто там був день, коли ти так стабільно міг нараховувати там, типу, підтверджених 20% там і 300. Зазвичай вони просто виходять групами там до якоїсь посадки. Поруч наші позиції відкривається, починається бій, ми підлітаємо, дивимося, і через те, що система налагоджена була з танками, танк вже стоїть на чергуванні, типу заряджений, ти просто прив'язуєшся, ну, командир не займався танками, і він одразу стріляє, і стріляє дуже влучно, насправді. І після таких, типу, декількох процедур, то відбувається бажання кудись наступати, тому що, ну, Русня розуміє тільки мову сили, типу, і це зрозуміло. Тому і осіння кампанія, вона хоч і була дуже важкою, але вона була більш-менш успішною в плані стримування ворога, тому що, ну, у нього не було можливості. Він тільки підходив, ми його одразу виявляли, наносили враження, він відходив. І, типу, отак оце, це просто велика щоденна робота.